Уманські рятувальники готуються до приїзду хасидів. Напередодні фахівці управління ДСНС області провели тактико-спеціальні навчання. Усе, аби забезпечити рівень безпеки громадян на час святкування паломниками Нового року. Комплекс організаційних та практичних заходів, спрямованих на попередження або ж оперативне реагування на можливі надзвичайні події. Цьогоріч в мікрорайоні паломництва хасидів працюватиме загін із майже сотні рятувальників та з 30 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Додам, іудейський Новий рік або ж Рош Гашан цьогоріч відзначатимуть з 9 до 11 вересня. Минулоріч до могили цадика Нахмана з'їхалась рекордна кількість паломників – майже 40 тисяч осіб.